сторінки 22, 23, 24 та 25 – таблиці відкритих складів. Відкриті склади читати трішечки важче, тому приділяйте їм більше уваги. Дайте вказівку – читаємо від літери до літери і починайте читати разом з дитиною. Ба, бо, бу, бі. Умисно протягуючи трохи голосний звук. Це потрібно для того, щоб дитина привчалася чути звуки, розрізняти їх.